За даними слідства, встановлено, що чоловік з 2014 року приєднався до незаконного збройного формування так званого ЛНР. Згодом під позивним «Сільвер» він проходив службу у складі однієї з мотострілецьких бригад Народної міліції ЛНР. Після повномасштабного вторгнення РФ бойовик перейшов на бік ворога та на посаді командира розвідувального взводу продовжив воювати проти українських військових. Встановлено, що разом з іншими окупантами підрозділ під його командуванням неодноразово брав участь у штурмі та веденні бойових дій на сході України. Я хочу обратитися к Рамзану Ахматовичу Кадирову от імені воєнослужащих. Рамзан Ахматович, ми всі заодно. Все делаем максимум для того, чтобы очистить нашу родную землю от фашистской нечисти и освободить наши территории. Но ваши люди, я говорю от ваших подчиненных, которые неоднократно были замечены в том, что применяли насилие к военнослужащим ЛНР и ДНР. Естественно, мы все с уважением относимся к чеченским братьям, но имеют место неоднократные факты сексуального насилия с их стороны над нашими бойцами. И это же предел, который выходит за все рамки. На этом фоне повысился уровень напряженности и возникают постоянные конфликты, которые ставят под вопрос выполнение поставленных задач, что тянет за собой высокий уровень смертности личного состава. Рамзан Ахматович, мы не шайтаны и не должны терпеть унижение чеченцев. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за участь у терористичній організації та вчиненні державної зради в умовах воєнного стану. Тобто за двома статтями Кримінального кодексу України – за статтею 258 прим. 3 та статтею 111. І призначив йому покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна.